Першого дня в триденному Кубку України з карабінів стріляють судді. В нашому спорті використовується найпопулярніша зброя – це калібр 7,62 на 39 і 5,56 або 223 Ремінгтон. Це калібр ефективний в залежності від ствола, приблизно до 400 метрів. Учасники змагаються в двох класах – вправи ядальні, середні і ближні. Всі 12 вправ виконують на час. Я особисто використовую магазини тридцятки. В ідеалі для спорту треба було мати хоча б 40, тому що є довгі вправи, на яких треба зробити 38 пострілів, і можна зекономити таким чином одне перезаряджання. Суддя з Хмельницького Дмитро Мадяков виконує вправу 2. Це стрільба з карабіну, 8 картонних мішеней та 4 металічних з різної відстані та з переміщенням стрільця. В паперові мішені можна стріляти двічі, в металічні – один раз. Там є три мішені. Там є три паперові мішені, які наклеєні практично одна на одну. Влучити важкувато. І є 4 металічні мішені, на них по одному пострілу. Мінімально учасник робить 20 пострілів, максимально необмежену кількість, до попадання. Просто треба вважати, що кожен постріл – це час, а ми, зрештою, займаємось не високоточною стрільбою, а швидкісною і точною. Найдальша відстань до мішені в цій вправі 250 метрів, та враховуючи ручкий вітер, влучно стріляти складно. Якщо люди виступають в відкритому класі, це оптичне обладнання гарне, то ніякої складності нема, тут всього 240 метрів. Найвлучніший стрілець суддівських змагань – одесит Андрій Афанасьєв. Його карабін оснащений високоточним оптичним прицілом, бо сьогоднішній суддя – майстер спорту зі стрільби. Свою вправу він виконав з найвищими оцінками. Очень хорошо. Дуже добре, похвалюся я. Прийшов з високоточної стрільби в практичну. І дальні мішені – це мої мішені. Мені подобаються довгі дистанції, бо в мене тут є переваги. А там, де бігати треба швидко, за молоддю не встигнеш. Дує поправка, не дує, стріляєш. За правилами змагань стріляти сьогодні мають всі судді, як і президент федерації. Судді не краще стріляють, ніж наші стрільці, які є такі продвинуті, і такі там майстри спорту, члени збірної команди. У складі команди спортсменів Хмельницької області також є майстри спорту. Пройшло трошки більше року, як ми відкрили в нашій області Хмельницькій цей вид спорту, практичну стрільбу. От уже зустрічаємо другі всеукраїнські змагання. По ітогах 2018 року наші спортсмени виконали, 5 наших спортсменів виконали норматив майстра спорту. Керівник Хмельницького осередку Федерації практичної стрільби Олександр Воробйов каже, щоб приймати національні змагання, треба мати своїх суддів. Тепер їх є 6. А ще в команді з 10 спортсменів 5 майстрів спорту, 2 кандидати в майстри і 2 першорозрядники. Якщо будуть тренуватися, як і до цього, мрія про вище спортивне звання здійсниться. Головне, що ми влилися в давно сформовану спільноту, в яку прийшли 2 роки тому. На провідні місця в Україні ми поки не претендуємо, але за призами боремось. Змагання, нагадаю, триватимуть 3 дні. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».